Сьогодні планувалося запуск та налаштування нової системи оповіщення, яка змонтована на території області. Можливий варіант, що запуск та налаштування буде перенесено на 17-18 число. По приїзду представника фірми «Озон» з Дніпропетровська буде надана додаткова інформація. Запуск системи буде проводитися з включенням електросирен по області, з включенням, переключенням FM, двох FM-радіостанцій, двох каналів телебачення та дротового радіомовлення.